Вона прийшла до нас на танці. То було недалеко. З тих, хто мені не подобається, я її не запрошу танцювати. Я йду працювати тих, які мені подобаються. Ну, якщо мене хтось запрошує, то вже інша справа, так? А сам чоловік буде там хвостися. Є вибор. Пішов ти, то запросив.59 років прожили ми з нею, але вона хворіла 22 роки. Півтора роки вона лежала, я її кормив, я її піднімав, я після неї прибирав, я її купав на ліжку. Рік і 5 місяців. А 22 роки вона хворіла після першого великого інсульту, а померла десь після четвертого в лікарні. А вранці біля 9-ї години вона померла. Я зробив там і її фотокарточку, і свою фотокарточку на могилці. Могилка для нас на двох. Thank you.